З війною і справжній бум на патріотичні татуювання. Хвиля національно-свідомого настрою, що накрила Україну, переросла у творчий процес. Нині українці обирають ескізи прапору та гербу, предметів або фраз, що вже стали символами цієї війни – боротьби українців за свободу. Про тату-тренди у Дніпрі дивіться далі. Татуювання – це спогадки, і для мене це спогадка цих важких часів для нашої країни. Це Денис. Перше татуювання зробив ще у 18. З тих пір так підсів на тату, що тепер їх на ньому вже з півсотні. Сьогодні він набиває зображення Бандера смузі для орків. Обирати ескіз було неважко, ділиться хлопець. Головне – передати свій настрій у воєнний час. Я взагалі полюбляю таку тематику спротиву. У мене є вже декілька схожих тату, тому саме Бандера смузі буде сьогодні. «Я з України». Такий напис зататуювала на собі Тетяна. І хоча в її жилах живе болгарська кров, та душа – українська. Аби поєднати історичне коріння та любов до неньки, б'є легендарну фразу. На додаток – таємний шифр. Три цяточки, що зображені на квітці – кольорів болгарського прапору. «Це знають тільки я. Да? Ну, якщо ви просто побачите ці кружочки – білий, зелений і червоний, ви не подумайте, да, що, ну, що це означає. Так? Схоже, сплеск бити на собі проукраїнське був у 2014-му. Та з тих пір патріотичне не виходило з трендів, каже майстриня Юлія. Завжди українські дівчата хотіли себе якось прикрасити чи віршами Ліни Костенко, Василя Стуса, чи взагалі звичайними квітковими якимось мотивами. Були навіть попити на вишиванки, але зараз це прям бум. Серед фаворитів – герби та сімейний символізм. «Зараз, ну, процентів 80, а то і всі 90 того, що я б'ю, це щось зв'язане з Україною або щось зв'язане з сім'єю. То, що близько серцю. Це те, що написано від руки там, мамою, бабушкою, братом. Це дуже мило, особливо, якщо браття або діти якісь дуже маленькі, ти просиш їх нарисувати сердечко. Воно навіть на сердечко не схоже, але це дуже класно». У тату-салоні кажуть, намагаються тримати тил економіки, тому і працюють. Частину грошей перераховують на потреби ЗСУ. Та найкраще, що можуть зробити – підняти дух українців за допомогою мистецтва. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».